електронні замість паперових. Верховна Рада України ухвалила закон і скасувала паперові трудові книжки. Тож незабаром вся діяльність робітника буде в е-форматі. Експерти кажуть, це докорінно змінить трудові відносини в Україні. Перехід відбуватиметься 5 років. За цей час до Держреєстру мають внести всі відомості з паперових книжок українців. Після роботодавець під розпис поверне паперову книжку працівникові. Продовжить тему Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Василь має за плечима 17 років трудового стажу. Зараз тимчасово безробітний. Однак, коли почув про електронні трудові, зразу випробував новацію. Каже, все виявилося просто та зручно. Зайшов на сайт пенсійного фонду, за допомогою електронного підпису зареєструвався в особистому кабінеті, відсканував паперову трудову та додав дані до е-книжки. Тепер, говорить, все як на долоні. Я можу тут зайти на сайт і подивитись, скільки років працював, де я працював, вплоть до дні. А в паперовій трудовій книжці я цього зробити не можу. Там є дата прийому, дата звільнення, стаття і посада, звичайно. Переваги є книжки очевидні, говорять і у пенсійному фонді. Там відображається трудовий стаж людини та сплачені нею страхові внески. Крім того, новація зменшує витрати роботодавців на ведення паперового документу обігу і зменшує ризики при втраті звичайної книжки. Електронні трудові наповнюватимуть на веб-порталі як працівники, так і роботодавці. Тобто скановані трудові книжки або оцифровані трудові книжки, які необхідні для призначення пенсії, всі довідки, інші документи, які будуть необхідні для призначення пенсії, вони будуть надаватися через особистий кабінет роботодавця або застрахованої особи. Фахівці, які займаються обліком трудового стажу працівників на підприємствах, кажуть, вони лише ознайомлюються з новацією, але переконані, електронні трудові значно полегшать їм роботу, заощаджуватимуть час і кошти. Мы только знакомимся с нововведениями, разбираемся, как это работает, электронная трудовая книжка, как нужно вносить, как нужно зарегистрироваться в пенсионном фонде на сайте, как вносить, какие данные вносить, в каком виде это должно происходить. Мне кажется, со временем мы разберемся, и будет это удобно и для работодателя, и для работников. І тому що вся інформація буде зібрана в одному місці. У пенсійному фонді говорять, новий сервіс у майбутньому забезпечить умови для автоматичного та швидкого призначення пенсії, відповідно до стажу та сплачених людиною податків. Написати заяву на онлайн-призначення пенсії можна заздалегідь. Навіть за 5 років до пенсії. Для цього треба заповнити анкету на сайті, щоб фахівці вчасно перевірили достовірність інформації. Коли необхідно щось дооформити, бувають такі випадки, є якісь виправлення в трудовій книжці. Можливо, додатково необхідно надати відповідний документ. Все це відображається в особистому кабінеті особи, і тоді додатково ця особа надає відповідні документи. Перехід з паперових на електронні трудові триватиме 5 років. За цей час мають оцифрувати всі книжки. Після внесення даних в е-формат роботодавець під розпис поверне паперову книжку працівникові. Наразі свої трудові вже оцифрували понад 20 тисяч українців. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».